Майдані Незалежності попрощалися з сержантом Олександром Ковальчуком. Він загинув, захищаючи Донеччину. Понад 1500 боксів із дитячим зимовим одягом та взуттям надійшло до Рівного. Їх передають для внутрішньопереміщених дітей. У центрі Рівного працює книгарня, відкрита подружжям вимушених переселенців з Херсону. На Майдані Незалежності попрощались загиблим 49-річним сержантом Олександром Ковальчуком. Військовий народився у Рівному, навчався у 8-му ліцеї та у місцевій музичній школі, де був в оркестрі трубачем. Після закінчення навчального закладу переїхав у Кропивницький, де здобував освіту інженера повітряного руху. На другий день після початку повномасштабного вторгнення Олександр покинув роботу та пішов у військомат. Він викадровий офіцер, він закінчив свій час. Льотне училище, інститут цивільної авіації, він мав авіацію, мав армію. І з перших днів війни пішов він з команд, сказав, якщо не я, то хто ж. І своє життя він свідомо поклав. І, звичайно, шкода, але я з великої букви. Останні роки свого життя Олександр пропрацював будівельником. Балити. Любив. Він був будівельним, займався будівництвом, займався там. Ну, він патріот був своєї держави, своєї України. Дійсно, з великої букви людина. Я його дуже добре знав, тому що чоловік місяця між свого. Пліч-опліч ми були. Так, от таке. Ну, що вам сказати ще? Дійсно, велика людина, безкорислива. І герой України – це справедливо. Олександр Ковальчук загинув 28 грудня 2022 року під час відбиття штурму противника в районі Соледара, що на Донеччині. Я його знаю з дитинства як спокійного, добропорядочну людину, який був, завжди був Сашом, був самим собою. І дуже тяжка втрата, скажімо так, близьким. Але він не помер, він буде завжди в наших серцях, ми будемо завжди пам'ятати. Адже він пішов, зробив такий крок, захищаючи всіх нас. Поховали загиблого на кладовищі Нове. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне. Так, у вас одна дитинка, так? Да. Олексій Федоренко переїхав до Рівного з Дніпра ще на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні він прийшов у територіальний центр соцобслуговування, аби отримати теплі речі для трирічної доньки. Як тільки приїхав, через три дні пішов на роботу. Там сократили штат і звільнили. І прийшлося зараз шукати другу нову роботу. Сім'ю треба годувати. Жінка зараз вагітна, що все скоро буде рожати. Важко перше время. Там, поки встроївся на роботу, поки там знімаєш десь квартиру, треба годувати сім'ю. А допомога вона дуже приємна, вчасно, як кажуть, то дякую всім людям, хто це робить. А це Петро Музичук, переселений з Києва, каже, нині доводиться самотужки виховувати двійко дітей. Не всі можуть дозволити, якби не всі доступи йде, фінансові якби можливості. Тому як переселенці, якби не всіх є роботи і не всіх якби доходять, дохід нормальної роботи. Та як нас зараз дуже тяжко знайти нормальну роботу, і якби за стабільну якусь зарплату. Але якось виживає, куди маємо діти. В коробку з одягом входить такий от пакуночок. Там є. Коробки взагалі є на 2-3 роки, на 5 років далі, на 7 років і на 9 років. Соціальна працівниця Олена Плютинська показує, які речі надають переселенцям. В кожну коробочку входить такий універсальний дитячий тепленький одяг, що підходить дівчинці і хлопчику. Отакого плану курточка утеплена на флісі. Потім чобітки. Чобітки резинові, але на таку погоду, як в нас, досить непогано. А ще у набір входить термобілизна, утеплені штани, кофта, шапка, шарф та рукавички. Все це надала міжнародна організація ЮНІСЕФ. Цю допомогу роздали насамперед для діток, які проживають у місцях компактного поселення на території нашої міської громади.
Це гуртожитки насамперед, організовано було видача, проінформовано населення, що підходили до нас на Соборну 3. Необхідно мати такий перелік документів, насамперед це довідка внутрішньопереміщеної особи, про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи, ідентифікаційний код і документ, що посвідчує особу, паспорт або ID-картка, для діток свідоцтво про народження. Загалом до Рівного надійшло понад 1500 боксів, з них вже віддали 250 наборів. Катерина Сірук, Роман Шукунець, Суспільне новини, Рівне. 48-річний житель села Великі Межирічі колишнього Корицького району вчора ввечері завітав у гості до свого товариша. Як повідомляє речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, чоловіки випивали алкоголь, після чого між ними виник конфлікт. Господар оселі, ймовірно, вдарив кілька разів гостя гантелею по голові та ножем в область шиї. У прес-службі поліції додали, що наразі зловмисник спілкується зі слідчими. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування. Я беру гаджет і реально набагато комфортніше. Рівнянка Людмила Савуляк віднедавна користується гаджетами лише в окулярах. Погіршення зору скрипалька помітила після того, як відімкнення світла стали регулярними. Все життя пишалось, що в мене 100% зір. Для мене голочку, ниточки це було тако в секунді задіти. Ось. І зізнаюсь чесно, під час війни саме з моменту вимкнення світла, а трошечки, як кажеш, це співпало, день короткий. От. І на робочому місці плюс гаджет, ноутбук, коли вимикається світло, ноутбук не працював, але автоматично я переходила на мобільний телефон. З вимкненням світла, ось ця сутінкова така темрява, гаджет, ноут, все-таки психологічно теж. Все-таки війна, вона дає про себе знати на голову, на мізки. Погіршення зору, каже Людмила Савуляк, супроводжувалося болем в очах та іншими симптомами. Відчувала так, реально боліли очі, пекли. До речі, от коли забуваєш окуляри знімати, то деколи навіть до головокружіння доходило, але це вже з окулярами. Ну, з погіршенням зору, надзвичайна втома в очах, очні яблука боліли, ну, дискомфорт, печіння, сухість. Пані Людмила розповідає, коли відчула, що зір погіршився, одразу звернулася до лікаря. Я звернулася до професіонала, офтальмолога. Воно незначне у мене, слава Богу, причому різне на різні очки. Але для комфортнішого, і мені дійсно стало комфортніше і легше читати, працювати з ноутбуком, з телефоном. І ось я замовила собі окулярчики перед Новим роком. А це лікарка-офтальмологиня Іванна Домановська. Лікує очі уже 12 років. Фахівчині розповідає, що після регулярних відімкнень світла пацієнтів зі скаргами на погіршення зору побільшало. Так, люди звертаються з такими скаргами, як біль, печіння очей, головна біль. Перший сигнал, що впав зір, це коли ти хочеш книжку, телефон чи комп'ютер відсунути далі від себе. От чіткість наводиш. Якщо відсовуєш далі від себе, то це значить то, що впав зір і треба корекцію проводити. Найбільше, каже лікарка, від роботи у неосвітленому приміщенні страждають офісні працівники, які працюють за комп'ютерами, а також учні та студенти, які повинні навчатися. Для них Іванна Домановська радить робити перерви та не використовувати у якості освітлення свічки. При свічках ні в якому разі, бо це буде тьмяне освітлення, очі будуть втомлюватися. Людям, які працюють за комп'ютером в офісах, зараз є опалення, сухе повітря. Це треба зволожувати повітря в приміщенні і також додатково капати собі штучні сльози. Також через відімкнення світла побільшало випадків травми ока, коли людина у темряві вдаряється об меблі, кутики дверей чи гілки дерев. Тому з собою лікарка радить завжди мати ліхтарик або інші джерела світла. Треба будувати свій графік так, навчання і роботи, щоб це припадало на денну пору доби, щоб при денному освітленні, при природньому, найкраще працюється і навчається. Коли ми не читати з екранів телефонів і комп'ютерів в темряві, це додатково навантажує наші очі. Треба для цього придбати собі додаткове освітлення, якісь лампи на батарейках тощо. Зберегти зір під час відімкнень світла можна, однак потрібно суворіше дотримуватися правил гігієни очей, наголошує лікарка.
Найкраще очі наші відпочивають, коли з близької відстані переводити погляд на даль. Тоді покращується кровопостачання в очах і очі так відпочивають. Достатньо 5 хвилин таких вправ на годину і наші очі будуть відпочивати. Також збалансоване харчування – це фрукти, овочі, омега-3 жирні кислоти, полінасичені, які містяться в рибі, в олії, в горішках. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Затишна книгарня вже близько 2 місяців працює у приміщенні торгового центру «Галерея Прем'єр». Її відкрило подружжя Новицьких – переселенців з Херсона, яким довелося покинути рідне місто в перший день вторгнення Росії. Михайло Новицький розповідає, там займалися видавничою справою, тож були одним із тих, ким окупанти зацікавилися передусім. Переїхавши у Рівне, вирішили відкрити книгарню. В Херсоні була друкарня, друкували газети, книжки. І все ж таки займатися захотілось чимось тим, що схожим. І книгарня, дружина дуже багато читає книжок і купує багато книжок. І вирішили, а чому б не спробувати свою книгарню? Бо замовляти що собі ці книжки, що людям іншим, це те саме. І вона взялася за це дуже з великим ентузіазмом. Ми написали грант на власну справу та виграли його тут, в центрі Рівного, відкрити книгарню. Комп'ютерне обладнання і стелажі купили за грантові кошти, розповідає Михайло Новицький. Книжки поки доводиться купувати за свої. Утім, як виявилося, у Рівному книжки читають значно більше, аніж у Херсоні. До перемоги вирішили залишатися тут. Все залишилося в Херсоні. Неможливо і бізнес, і нерухомість, неможливо нічим скористуватися. Росіяни вкрали там з нашої друкарні папір і обладнання пошкодили. Ми місяць назад були в Херсоні, забрали решту книжок з домашньої бібліотеки під обстрілами. Да, обстрілів, там сотні обстрілів. Ми там були, там дуже небезпечно. Тому повертатися в Херсон ми будемо, коли з перемогою. Натхненницею створення затишної книгарні стала Вікторія Новицька. У Херсоні вона була головним редактором літературного часопису «Дебют». Працювала з багатьма українськими авторами, зокрема Сергієм Жаданом та Максом Кідруком. Я робила ставку не на навчальну літературу, у нас її немає взагалі, підручників жодного там. А ось саме те, що на ринку художньої літератури, нонфікшн, максимальний асортимент, ми думали, що це буде молодь, ми одразу ставили ставку на молодь. Я приємно здивована тим, що до нас приходять діти. Є постійні вже читачі, такі і 12 років, і 10, які саме приходять і свої кишенькові гроші витрачають на книжки. Це дуже приємно бачити, що у нас така молодь освічена підростає. За словами Вікторії Новицької, їх основна категорія покупців – молодь від 17 до 30 років. Каже, у час війни її смаки стали більш різноманітними. Цікавляться багато психологія, саморозвиток, бізнес-література. І художня література – усе те, що є з порад букблогерів, наприклад. От що зараз в тіктоці, в інстаграмі є популярно, за тим і люди приходять. Молодь приходить і запитує класику, класику української літератури. Питають Уласа Самчука, питають Михайла Коцюбицького, Миколу Хвильового. Тому я також досить здивована, що молодь цікавиться класикою. Після повернення у Херсон подружжя Новицьких планує відкрити там книгарню на зразок Рівненської. Кажуть, там таких магазинів до війни було не дуже багато, але затишна книгарня у Рівному, за їх словами, продовжить працювати і після перемоги. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.